Олександр та Віта Іванови – люди з обмеженими можливостями. Брату і сестрі і так нелегко, а тут спіткала ще одна біда. В опікуна вкрали їхні документи. Своє прохання – допомогти відновити документи – вони спрямували до волонтерського центру університету внутрішніх справ. ВИШ надав транспорт до міграційної служби. Супроводжуючих і родині Іванових відновили паспорти за півгодини. Ми подзвонили на гарячу лінію. Попросили, щоб нам допомогли отримати паспорт. Важливо, щоб ми всі були об'єднані і мали чувство милосердя кожен друг другу. Дзвінок від сім'ї Іванових – лише один з багатьох, які щодня надходять на гарячу лінію Центру допомоги «Я волонтер». Його створили на базі Університету внутрішніх справ, щоб допомогти незахищеним верствам населення пережити карантин. Починали з допомоги по доставці ліків та продуктів. Курсантка Ангеліна долучилася до волонтерства свідомо. Каже, розуміє, наскільки важливо сьогодні підтримувати людей у скрутну хвилину. Ми побачили, що в приватному секторі, на жаль, немає змоги вийти до магазину, бо їх тут просто немає. Також я вважаю, що саме через це ми повинні приїжджати до таких віддалених місць, щоб допомогти людям, принести їм їжу або ліки. А пані Лідія – пенсіонерка. Вона одна з перших підопічних волонтерського центру університету. У посилці, яка до неї приїхала, крупи, цукор, соняшникова олія, цукерки. Жінка говорить, вона дуже вдячна. Ну як же не потрібна, дітка. Ну, у мене вже два дні хліба немає. Я хочу, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі. Центр допомоги розпочав свою роботу 2 квітня. Відтоді допомогли сотням городянам сходити для людини в магазин, придбати продукти, ліки і привезти їх нашим волонтерам неважко, кажуть в університеті внутрішніх справ. Натомість для літньої людини чи матері-одиначки зараз це справді проблема. Крім того, курсанти-волонтери можуть проконсультувати з юридичних питань або ж просто поспілкуватися. На даний час ми надали допомогу близько 2000 людям. Це, я повторюсь, продовольчі пайки, це ліки. Це та допомога, яка потрібна людям, навіть виділення автотранспорту. Взяти дідуся, відвести його в банк, зняти кошти, проплатити комунальні послуги та повернути його додому. У ВИШі говорять, волонтерський центр працюватиме, доки в ньому є потреба. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».